Жителі Комишувахи на Запоріжжі розбирають те, що колись було їхнім родинним гніздечком. Це наслідок свіжого обстрілу російських окупантів. До мрії про перемогу у цієї сім'ї тепер додалася ще одна. Розібрати його, цей дом, потребувати з русських компенсацій, відстроїти за ті гроші дом, новий, хороший, замечательний. За інформацією Мінреінтеграції, від початку повномасштабної війни свої домівки втратили щонайменше 800 тисяч українців. За спільними оцінками Світового банку, Єврокомісії та Кабінету міністрів, станом на червень збитки від руйнування житла та інфраструктури становили щонайменше 349 мільярдів доларів. Це в 1,6 рази більше, ніж наш торішній ВВП. А після масових ударів по енергооб'єктах ця сума суттєво зросла. Тож і Україна, і демократичний світ вимагають винуватися цих злочинів. Росія повинна за це заплатити. Минулого тижня Генасамблея ООН ухвалила резолюцію про створення реєстру завданих збитків для виплати агресорам репарацій. Це проголошення того, що Росія повинна бути притягнута до відповідальності за порушення міжнародного права в Україні. Це підтвердження необхідності конкретного механізму відшкодування, який вдихне життя в це твердження. І хоча резолюція ООН не є прямою директивою, фахівці називають її потужним сигналом. Сьогодні є політичний консенсус у світі відносно того, що Росія має заплатити за власне агресію проти України. І репарації та контрибуції можуть бути одним з ключових інструментів. Історія знає кілька прецедентів, коли країна-агресор сплачувала репарації постраждалій стороні. Це Німеччина після двох світових воєн та Ірак після нападу на Кувейт. В обох випадках виплати здійснювалися вже по завершенню війни. Однак Україна піднімає питання про відшкодування вже зараз за рахунок заморожених на заході російських активів. Цей шлях виглядає дуже привабливим, однак втілити його складно. З юридичної точки зору зараз це питання дуже хитке, і ми бачимо, що скільки місяців пройшло, а насправді не наблизилися для того, щоб ці активи передавати Україні, і тому там буде якась така питання вирішуватись в екстраординарному порядку, тому що, звичайно, довіра до міжнародних інституцій ризикує опинитися під загрозою. Частина з цих активів є приватними російських олігархів, російських компаній. І відповідно тут також все ж таки потрібно розуміти, що приватна власність для Заходу є священною. Проте це не означає, що отримати ці кошти Україні неможливо. Для цього уряд працює на дипломатичному та юридичному фронтах. Позивається до міжнародних судів та веде перемовини з партнерами. З якою країною ми не розмовляли, політична згода є. Питання було лише в тому, що надайте юридичний інструмент, як це зробити. От юридичний інструмент ми зараз створюємо, це буде великий міжнародний договір, де країни зможуть приєднуватись. Обговорити деталі цього договору Україна планує на дипломатичній конференції на початку 2023-го. Сам документ напишуть упродовж наступного року. В договорі будуть чітко прописані критерії заявників на компенсацію, окремо для громадян, бізнесу, муніципалітетів, та прозорий механізм виплат. Далі – підписання договору та ратифікація країнами-учасниками відповідно до національного законодавства. А впродовж найближчих півроку має з'явитися міжнародний реєстр збитків, завданих державі, бізнесу та звичайним українцям. І це дуже важливий крок, кажуть фахівці. Треба, щоб підходили до цього процесу вже готовими, а не просто на емоціях. І тут важливо те, що Служба безпеки України, вона веде документацію цього, як казав голова цього відомства Василь Малюк, у них вже більше 22 тисяч задокументованих злочинів. Загалом експерти зазначають, міжнародна спільнота в українському питанні готова створити компенсаційний прецедент. Щоправда, швидко це не буде. Є різні країни, які рухаються з різною швидкістю. Є Канада, де на національному рівні вже приймається подібне рішення і створюється нормативно-правова база і фактично прецедент під це. Є Європа, де ці дискусії все ще тривають. Є Сполучені Штати, де є своя практика арештованих активів, але в будь-якому разі процес вже розпочався. В українському Мін'юсті кажуть, міжнародний договір також передбачатиме можливість добровільної виплати репарацій з боку Росії. І хоч зараз у це повірити складно, експерти не виключають, що в разі переконливої поразки та зміни влади в Кремлі
РФ може погодитися на співпрацю задля полегшення санкційного тиску. Але тут важливо прописати дієві механізми впливу. Звичайно, жодним чином ані міжнародна спільнота, ані Україна не будуть більше покладатися на черговий ремейк Будапештського меморандуму, де Росія там щось пообіцяє та й все. Тобто це питання буде вирішуватись не так, що вона захоче Росія чи не захоче, це в неї будуть гроші забиратися. Наприклад, доходи від продажу нафти та газу її, міжнародні активи, там ті активи, які є за кордонами. Загалом перспективу отримання Україною репарацій фахівці оцінюють оптимістично. Адже і політична воля, і суспільна думка цивілізованого світу щодо виставлення рахунків агресору на нашому боці. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».